Так, ми поставили 52 передавачі в зоні АТО, але цього ще недостатньо, тому що для того, щоб ми могли вільно мовити на приокупованій окупованій території, нам потрібно встановити вежі, тому що вежі, які захоплені в Донецьку і в Луганську, 360 метрів і 180 метрів. А наша найближча вежа, наприклад, до Луганська всього лише 50 метрів і в 50 кілометрах. І, звісно, звідти сигнал розповсюджується набагато гірше, ніж із 180-метрової вежі. От загалом Станиця Луганська, там, зокрема, і були представники цього виїзного засідання. Тільки один радіоканал мовить, на жаль. Яка ситуація з місцевим населенням? Адже там була наша знімальна група і каже, що практично відсутня інформація серед місцевого населення, що насправді відбувається там. Обстріли вночі, наприклад, і говорять місцеві жителі про те, що між собою там майдарівці воюють із збройними силами України. Так, росіяни постійно фейкують, дезінформують населення, тому ми вважаємо, що так потрібно більше увагу приділяти цьому напрямку. Воюємо з Мінфіном, відверто кажучи, за фінансування тих самих будівництва телевеж. Зараз, по суті, ми бачимо, що відбувається, свіжа інформація, відео, яке наша знімальна група привезла звідти, з цієї території, напівзруйновані будинки. А от телевежі – це телерадіопростір. А от стосовно преси, стосовно інформаційних бюлетенів, ситуація ще гірша? Ми бачили, там надруковані, здається, дві газети місцеві, луганські. Одна тільки почала друкуватися, інша, не знаю, можливо, трохи більше друкується. Ми зі свого боку знайшли донорів, які друкують з грудня 2014 року, тоді вона називалася «Спецвипуск для жителів Донбасу», зараз називається «Донецька правда». І ще з попереднім губернатором Тукою ми домовилися, що ми для них будемо друкувати додатковий наклад. Ми його друкуємо, але мені здається, що зі зміною губернатора, можливо, вони не завжди його розповсюджують, чи він закінчується саме на цих точках. В Донецькій області вони є. В мене є щотижневі фотозвіти, як вони розповсюджують там по Авдіївці, Опитне, Водяне, нашу газету. І навіть ми бачили, там спеціальні бокси є на вокзалі в Краматорську з цією газетою. А ось з Луганської області якось з новою командою ми ще, можливо, вони не зрозуміли, що робити з цим спецвипуском.